Вже? Пицак? Чи ні? А де ж переді мною? Тут нічого нема. Душку. Ти просто візьми прута і скопуй. Поливаємо. Мішка дай! Блін, він виплюнув. Зовсім виплюнув? Диви, що він не поранився. Давай знімемо його. Кого? Як ти випускаєш? Ну давай. Та я хочу зняти, як такий гарний випускається. Так, скриє.
якась там дрібнота. О, на, ти будеш оператором. Знімай. Знімай, дивися в екранчик і знімай, як цей дядько випускає рибу. Тепер нажимаємо середню кнопку білу.